Цієї весни близько 300 юнаків відправляться на строкову службу до Збройних сил України. Відбудуться і військові навчання, наближені до бойових, у оперативному резерві першої черги. Однією з мотивацій долучитися до ЗСУ повинно стати грошове забезпечення. Відповідно до посади, яку вони займають в період проведення тих зборів, і військовому званню. Наприклад, для офіцерського складу за цей період, що вони перебувають на зборах, виплачується порядка 3000 гривень. Солдату порядка 1800 гривень. Це за цей період, що вони призиваються на ті навчальні збори. Час перебування на військовій службі також зараховується до страхового стажу та стажу державної служби. За військовиком буде збережено і місце роботи. Після проходження військової служби вони мають переважне право на протязі 3 місяців прийому на це ж саме підприємство, на посаду не нижчу за ту, яку вони займали на час звільнення. Тим, хто успішно виконає програму навчальних зборів, за підсумками року додатково сплатять ще одну грошову винагороду. Хто ж не бажає служити, може взяти відстрочку. Дуже важкі сімейні обставини, а саме це смерть близького родича, хвороба або необхідність догляду за хворою дружиною або дитиною, перебування під слідством, потрапляння під вплив надзвичайних ситуацій, складання державних іспитів у вищих навчальних закладах. Всі призвані юнаки будуть проходити строкову службу у ЗСУ, Національній гвардії та Державній службі транспорту. До служби у зоні АТО строковики залучатися не будуть.